10-річний Віталій Ручко у школі виживання третій день. Каже, приїхав, аби випробувати власні сили. Людина розуміла, як це важко в лісі, всі городські, от я в перший раз в палатки. Мені дуже сподобалось. Спортсмени двічі на день тренуються, таким чином готуються до атестації. Далі снідають. Серед дерева облаштували польову кухню. Сьогодні за приготування їжі відповідальний 11-річний Артем Єлік. Готує спагеті з сиром. Я відповідаю за те, що сварилося. Я відповідаю за те, щоб зварилася їжа і щоб вона не пригоріла. Готуємо ми макарони і яйця варимо. Компот вже зварився з абрикоси, полуниці. Відрізняється від домашньої їжі, тому що це було приготовано на вусі, є в лісі. Тим не менше мені сподобалось. До наметового містечка приїхали рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Демонструють спецодяг та аварійно-рятувальне обладнання. Спеціальний режим. Это, чтобы вам было понятно, как большие ножницы. Мы можем как резать, так что-то сжимать, так и разжимать, без разницы что. Металл это будет, бетон это будет, вообще любое. Мы используем боевую одежду, так она называется, боевая одежда. Что в комплект входит у него, понятно, курточка, штаны, спасательный пожарный ремень, спасательный пожарный карабин, я потом сейчас расскажу, зачем он нужен, краги, чтобы для защиты рук. І каска. Космонавт. Руку робота прикладить. Він закону прикладить. Робот для чоловіка зробити аніматроніку. Марія. Ти черепаха, космонавт. Діти мали змогу попрактикуватися у гасінні вогню з пожежного рукава. Спробував себе у ролі пожежного 12-річний Михайло Костельнюк. Це було дуже круто, це неперевершені емоції, це нові знання, це можна було зрозуміти, яка в них насправді важка робота, можна було навіть спробувати нібито тушити пожежу. Це насправді дуже важко, тому що дуже багато води виходить та вода має свою вагу та ще й цей як пістолет, також дуже тяжкий. Ці заходи дуже ефективні. Це діти, коли своїми руками спробували, вони до них це лише запам'ятовується. І в подальшому хтось може захоче та вивчиться, підросте та поповнить наші ряди рятувальників. Друга зміна школи виживання має закінчитися 15 червня. З понеділка, 17 червня, розпочнеться остання, третя зміна. Мета нашого заходу криється в самій назві «Школа виживання». Ми вчимо дітей виживати, розводити багаття, орієнтування, орієнтуватися на місцевості, оказувати медичну допомогу собі та ближньому людині, якщо вона оказалась в такій ситуації. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «Я, Миколаїв».